Доброго дня. Сьогодні вашій увазі представляємо камінні топчі нової марки Жарков з водяним контуром. В даному разі представлені дві моделі. Відповідно на відкриту систему, яка витримує тиск до 1,5 бара. І на закриту систему, яка витримує тиск до 2,5 бара. Тобто відмінності є конструктивні основні. Це те, що відкрита система відповідно до європейських стандартів виготовляється з жаростійкої сталі від 4 мм і на закриту систему жаростійкої сталі від 6 мм. Дані моделі також відрізняються, можуть комплектуватися різні дверки, як звичайно, тобто скло знаходиться в рамці. А також люксівська модель, що мається на увазі, використовується скло люксівської форми, тобто воно тоноване по периметру, а також відрізняється кріпленням самого скла. Тобто, як ми можемо бачити, люксівська модель є більш довершеною по дизайну, так як вона відображає ніби ефект жидкокристалічного телевізора. Дані моделі мають водяний контур по всьому периметру топки. Тобто він знаходиться і в передній частині, верхній, задній, а також в бокових топках. Відповідно, і закрита система також. А також вони устатковані водяною рубашкою, тобто теплообмінними трубами, які знаходяться всередині. Завдяки ним досягаються максимально високі потужності. Тобто в наших моделях представлено це від 9 до 334 кВт. Перевагою даних топок також є те, що датчики монтуються напряму в саму топку, як показано її виходи. Тобто дані виходи є для охолоджуючого контуру, який є окремим. Тобто вода, яка буде охолоджувати, вона не є тою водою, яка нагрівається і конкретно подається на радіатори або ж інші прилади віддачі тепла. Також є устаткування для виносу для взривного клапану, тобто клапан, який буде регулювати тиск самій топки. Тобто є максимальний захист і максимальна безпечність даних камінів. Тобто що на закритій системі, там де високе давлення, і на відкритих, там де тиск є атмосферним. Також дані моделі устатковані системою чисте скло, яке відбувається подачею повітря як знизу по склу, так і зверху по склу, що забезпечує максимальні ламінарні потоки, які повністю обдувають весь периметр скла. Дані топки, їхня продуктивність. Тобто однієї закладки максимальні, тобто за 3/4, вистачає до 5 годин роботи при видачі номінальної потужності. Також можна отримати і більше часу роботи, але тоді, правда, буде зменшуватись номінальна потужність. Тобто вони розраховані як на номінальну потужність, так і максимальний час для підтримування тепла. Вони розраховані на роботу 24/7, тобто можуть витримувати постійну роботу. Вони можуть служити в вашому домі як постійним потаплюємо приладом або ж доповнюючим, який може взаємодіяти з різними нагріваючими пристроями для системи опалення.